Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. До нашого ефіру доєднується Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, слава Україні! Моє шанування! Героям слава, вітаю вас. Пане Андрію, 44 дні було в нас затища. Росія масово не наважувалася обстрілювати нашу країну, але, на жаль, це сталося. Можемо констатувати, що знищено 31 ракету, 2 балістичні, 29 крилатих. Тобто все, що випустила Росія по території нашої країни, Збройні сили України, в тому числі протиповітряна оборона, все відмінусувала. Але тим не менше, удар був такий масований, завданий по столиці. Як ви бачите, чи намагалися таким чином пробити ППО Києва? Ну, я, по-перше, зроблю уточнення, що 44 дні не було лише обстрілів по Київщині. Так, Україну обстрілюють щоночі, щодня і щоночі. Ну, це удар, виходячи з того, що там, виходячи з траєкторії, якими заходили ракети, тобто заходили вони з дещо незвично, так вони намагалися з маневром обходити Київ, заходити там з сторони Ірпеня, Фастова. Зараз вони просто заходили з півночі Києва, з району Київського водосховища. Це маршрут, до речі, який минулого тижня намагалися нанести удари шахедами, ну, які, напевно, використовували для розвідки. Тут вони намагалися вже ударити крилатими ракетами, але тим не менш варто значити, що крилаті ракети росіяни розуміли, що свої можуть використовувати виключно як засіб для просто навантаження наших зенітно-ракетних комплексів, які в цей момент мають пропустити балістику або гіперзвукову ракету, яка буде летіти, скажімо так, в той же момент. І тому було нанесено також удар 2 ракетами, там, або Іскандер-М, або КН-23 корейська, це ще інформація наразі уточнюється, хоча, знову ж таки, їх там, якщо вона була ефективно перехоплена, враховуючи певну конструктивну, точніше, дуже велику конструктивну схожість, за уламками насправді іноді буває доволі важко відрізнити, в залежності від того, як вони вціліли. Але от був нанесений такий удар. На жаль, є всі підстави вважати, що такий удар, в тому числі по столиці, був нанесений. Ну, не останній, думаю, найближчі пару тижнів варто очікувати нового, тому що ворог він і дещо накопичився, і балістики насправді було застосовано лише 2 одиниці. От це якраз і говорить про те, що запас балістики залишився, таким чином намагалися, можливо, використати нові шляхи для проходу на територію самого Києва для того, щоб просто перевантажити систему ППО і для того, щоб знайти вікно для балістики. На щастя, їм це не вдалося. На жаль, в Києві все одно є певні руйнування і на околиці, містечка, які знаходяться навколо Києва, також попадали уламки. На щастя, поки що немає інформації про постраждалих. Далі будемо, скажімо так, дивитись і очікувати потенціал для нанесення ще ударів, навіть більш масованих, у нашого ворога, на жаль, є. Пане Андрій, але якщо не помиляюся, це перший такий масований удар по території нашої країни після того, як знищили оцей їхній літак А-50. Тобто можемо казати, що десь частково ця атака була така трошки на осліп, чи це хибно так говорити? Хибно. То літак А-50 використовувався в південно-східній частині території на сході України для коригування нанесення ударів тактичної авіації ворога, це кориговані авіабомби Су-34 і Су-35. Для ударів нанесення ударів по території України саме крилатими ракетами, балістичними ракетами, оперативно-тактичними ракетними комплексами, він останнім часом вони не використовував. Пане Андрій, ви дуже дякую, що ви мене виправили. Так, насправді територія України постійно обстрілюється, зокрема прифронтові міста і прифронтові території. Але скажіть, будь ласка, чи ви бачите, якийсь ворог змінює стратегію свою обстрілів нашої держави чи ні? По-перше, він відійшов, від неефективних масованих ударів. Тобто використовує частіше, але зараз там меншу кількість засобів. Це і з шахедів стосується, тобто ми там не бачимо, давайте згадаємо, коли у нас там летіли удари шахедами по 60, 70, 80, тобто останній удар був там 77 шахедів, також по Києву, але він був відбитий. Використовують меншу, намагаються шукати нові, так звані, умовно,
сірі зони по нашій території, де ми не можемо закрити нашими силами протиповітряної оборони, які ми не можемо. Через них вони шукають маршрути для того, щоб заходити через ці сірі зони там по цілях, які вони для себе вбачають. Крилаті ракети також застосовують, до речі, не використовують майже ракети «Калібр», це крилаті ракети морського базування, за що ми маємо бути дуже вдячні нашим морським дронам. Питання в тому, що тактику вони змінюють. Вони стали більш гнучкими, вони більш ретельно оцінюють інформацію, яку вони отримують після обстрілів. Тобто це вже не той характер, який був у 22-му, початок 23-го року. Підлаштовуються, намагаються шукати наші слабкі місця і більш ретельно аналізують. Використовують меншу кількість засобів, плюс намагаються по-різному комбінувати. Враховуючи те, що тут у нас, наприклад, не застосовувались ті ж ракети типу Х-22 під час цього обстрілу, дуже обмежена кількість балістики, тому, на жаль, є передумови вважати, що це був такий, така активна розвідка бою. Далі можна очікувати наступних, ще можна очікувати найближчим часом наступних ударів по території України. А скажіть, будь ласка, принаймні з того, що я бачила в моніторингових чатах, то писали про те, що ці пуски, які були цієї ночі, це вони були з районів Волгодонська та Енгельса, тобто десь ближче вони намагалися підлетіти до території нашої країни і робити пуски. Тобто таким чином вони що? Економлять пальне, чи вони не до кінця впевнені в своїх літаках, чи я помиляюся знову ж? Ні, навпаки. Пальне вони літаки якраз не економлять, вони підлітають, ці пуски вони підлетіли на територію Брянської області, і з неї намагалися запустити. Літак злетів з аеродрому Олені, це на півночі, так далеко. Підходили дуже близько. По-перше, це небезпека навіть для цього стратегічного бомбардувальника Ту-95 МС, там його 3 модифікації, МС-8, МС-16, МСМ. Підходили близько, підходити близько, знаєте, як показує практика їх ДРЛО А-50У, підліт навіть в зону 200 кілометрів для такого великого літака, це вже питання таке, доволі ризикове. Але вони підходили. В чому основна особливість? Тому що наші засоби також наземні, дальньої радіолокаційного обстеження і розвідки, вони ж фіксують пуск ракети. Тобто пуск ракети фактично на радарі видно так, що це один великий є об'єкт літак, і від нього від'єднується і починає летіти інший об'єкт, який менше. І це відповідно, це так фіксується пуск. І чим ближче вони підлетять, тим, скажімо, пізніше ми побачимо вже, що від нього від'єдналась ракета, і далі пізніше почнемо її фактично відслідковувати. Відстань, з якої вони роблять, мовно до Києва, якщо ми прокладемо просто так пряму лінію по карті, але крилата ракета ніколи не летить по прямій лінії. Крилата ракета – це в цьому її особливість, що вона може активно маневрувати на низьких висотах, тим самим знижуючи свою можливість відстеження і виявлення. Але тим не менше, вони роблять такі пуски для того, щоб ускладнити нам відстеження і виявлення ракет з ближчої дистанції. Поки що будемо дивитись, на даний момент такі зміни, це тактичні зміни, скажімо так, це інша тактика обстрілу. Тобто, така тактика обстрілу в даний момент, на щастя, результату не принесла. Ми будемо дивитися, як вони будуть до цього прилаштовуватися далі. Тут варто зазначити, що сьогодні відбулася прес-конференція Сибірського батальйону Легіону Свобода Росії та РДК, де вони сказали про те, що ранковий обстріл Білгорода, який вони сьогодні здійснили, це була відповідь на атаку по Україні. І, зокрема, вони сказали про те, що їм вдалося перенести війну на території Росії і відкрити ще один фронт на території Росії. Скажіть, пане Андрію, як ви це оцінюєте? Чи насправді вдалося відкрити фронт на території Росії? Я негативно дуже відношусь до висловлення про те, що російська озброєна опозиція робить помсту за удари по Києву. По-перше, я не хочу порівнювати одне з найбільших, найстаровинніших, найгарніших міст Європи, столицю нашої держави, як корінний киянин, який захищав зі зброєю в руках, з містом Білгород, обласним центром в Росії. Це для мене таке питання, скажімо, понятійно-принципове.
Це по-перше. З другою тезою я погоджуюсь. Частково почали переносити війну на територію Росії. Я, можливо, спочатку дещо так скептично ставився до цих рейдів, але зараз те, що вони, по-перше, продовжуються вже більше тижня, йдуть активні бойові дії, вони там десь закріплюються, надали підтвердження, там фото-відеоматеріали знищеної техніки. Подивимось, як там, можливо, в публічну площину буде зроблено якесь інтерв'ю з одним з тих бійців, яких вони, як заявляють, заявили в полон. Це було б також непогано. Так, це свідчить про те, що поступово війна переходить на територію Росії. Хоча насправді з військової виключно точки зору на даний момент якихось зисків там для безпосередньо нашої лінії фронту, поки що нам це не дає, тому що жодних сил туди не перекидається безпосередньо з лінії фронту. Скажімо так, не прямо, але звичайно позитивно, бо будь-який солдат Росії, одиниці техніки, які були знищені або пошкоджені, це значить, що вони вже не попадуть на нашу територію, це як мінімум добре. Але до якихось таких реальних результатів поки що немає. Вони можуть. Їх виключати не потрібно, є там багато, на мою думку, там є різні варіанти, щоб могло стати для нас позитивом. Це або перехід будь-якого там підрозділу Федеральної служби безпеки, найменш вірогідно, Міністерства внутрішніх справ трошки більш вірогідно, і, наприклад, військового підрозділу регулярна армія РФ на бік оцих повстанців, оце або захоплення обласного центру за умови підтримки місцевим населенням тих, скажімо так, ідеалів, цінностей і задач, які перед собою ставлять оці повстанські формування, з подальшим встановленням там, як ними умовно легітимної влади. Це значить, що цей процес розпаду Росії, він де юре, навіть можна сказати, що розпочався. Оце це те, що реально буде для нас дуже позитивним результатом, як і з військової, так і з геополітичної точки зору. Це на мою думку. Поки що ми їх не бачимо, бойові дії продовжуються, це вже добре, далі будемо знову ж таки спостерігати. А якщо ми говоримо, на жаль, про фронт, який знаходиться на території нашої держави, ми можемо казати, що нам вдалося десь зупинити оцей передвиборчий, я би назвала цю ейфорію, чи це, я навіть не знаю, сказ російської армії, які намагалися йти вперед, чи ні? В принципі, бої тривають запеклі, частково ми зупинили, хоча зараз треба звернути свою увагу в район Роботино, в район такого також селища, як Оріхове, яке там зараз фактично зруйноване і знаходиться. Це зона бойових дій, тобто воно не те, що сіра зона, це просто зона бойових дій, частина позиції Збройних сил України, частина позиції рашистів, і саме селище – це просто зона бойових дій. Тобто дещо вони продовжують руйнувати. Знову зверну увагу на те, що дуже активне застосування коригованих авіабомб. З початку року застосовано по лінії фронту і по території України більше 3,5 тисяч. Це, щоб ви розуміли, 16 разів більше, ніж за весь 2023 рік. Тут буквально за початок, можна сказати, за неповний перший квартал 2024 року. Це така, хоч і не завжди не зовсім точна, але дуже страшна зброя, коли прилітають ці кориговані авіабомби по 1,5 тонни, 9-поверховий будинок просто за лічені секунди складається по фундаменту. Перше воно було застосоване, спілкувався зі своїми побратимами, які в той момент знаходились в самій Авдіївці, на власні очі бачили, це дійсно страшна зброя, це ще й ефективніше, навіть ніж артилерія може дозволяти, просто стирати міста з обличчя землі. Також в цьому компоненті вони, тобто бої йдуть запеклі, просто, на щастя, в нас немає, умовно, нової Авдіївки, яку б вони намагалися. Хоча, знову, вже починаються певні такі операції, щодо теоретично, можливо, спроби оточення Часового Яру, прориву в Роботине, на Авдіївському плацдармі, там, в принципі, ми їх, і зупинили, і плюс там природні перешкоди ландшафту місцевості, річка, за якою йде висота, яку ми там активно будуємо наші оборонні рубежі, там, скажімо, і задач нема, напевно, да й перспектив особливих для наступу також нема. Плюс ті війська, які там знаходяться, вони
виснажені і дещо виснажені і просто також вибиті Збройними силами України. Далі потенціалу для продовження руху немає. Вони навіть до природньої перешкоди, далі там по 4 селищам вони просто зупинилися в них і все, далі вони пройти не змогли. І от знову ж таки Куп'янський лиман, хоча там 25-та армія Росії, якщо чесно, дивно виглядає трошки, тому що вони якось ніби активно намагаються штурмувати, але іноді можуть там вглуб на наші позиції відправити 9 одиниць бронетехніки, типу там БМП і БТРів, які просто наші FPV-дрони, знищують і все. От, тобто такий в них іде якийсь там, знаєте, без жодного зиску в розхід власних ресурсів. На мою думку, активізації такої масштабної, як ми побачили з початку жовтня, під час активного наступу і на Авдіївку, і на Бахмут, нам потрібно очікувати вже після інаугурації Путіна. Він там поїде брати ярлик у хана. Як це? Це історично, вони до цього звикли. І тому після того потрібно очікувати активного наступного наступу. Ресурси у росіян на даний момент ще є. Там от угруповання Куп'янський лиман – це 120 тисяч. Ресурси ще є. Подивимось далі, як вони їх будуть використовувати. До інаугурації, я думаю, що все-таки це буде такий період. Знаєте, мені язик не повертається сказати, що це затища, тому що бої відбуваються щодня, бомбування наших скиди цих коригованих авіабомб, які нам наносять доволі серйозну шкоду. Воно також здійснюється щодня. Просто таких активних наступальних операцій від росіян з метою умовно захопити або знищити ще одне місто, як це було з Авдіївкою, до інаугурації, напевно. Так виглядає, що до самопроголошення себе царем, я говорю зараз про Путіна, то просто на фронті все буде засипатися керованими авіабомбами і шукатися десь оце місце, де вони можуть спробувати принаймні прорватися. Аналіз. Вони будуть аналізувати, в якому місці, скажімо так, наша оборона може дати слабину для того, щоб там прорватися, при тому, що якщо ми подивимось по карті, то росіян найбільше може цікавити це Донецька область, тому що фактично вона зараз 50 на 50 по її території знаходиться під контролем. Тобто в них в задачі СВО стоїть, що треба звільнити повністю Донецьку область. Це для них таке важливе питання. По-друге, все ж таки не забуваємо, що вони умовно незаконно в свою конституцію з грубим порушенням всіх норм міжнародного права додали ще 2 області. Це те, що їх цікавить, тому що якщо вони умовно їх повністю захоплять, нагадаю, це Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганську, реально вони повністю контролюють в межах адмінкордону. Оці 3 області, якщо вони беруть над ними контроль, то самопроголошений цар може виходити і казати: СВО закінчено, ми виконали всі ті задачі, ми їх собі внесли в Конституцію, ми звільнили нашу територію, ми зробили сухопутний коридор до Криму, це ми виконали наші задачі. Все. В нього є, скажімо так, на внутрішньополітичний ринок, на внутрішній ринок, що продати цьому своєму народові, що він все виконав, що такий успішний наш цар провів операцію, переміг НАТО, зробив сухопутний коридор в Крим, є що продати і, скажімо так, поки що на даний момент завершувати. Це те, до чого вони будуть прагнути. На півдні перспективи їхні дуже погані. Особливо там Херсонська область, річка Дніпро, про це вони одразу можуть забути. Та й не будуть особливо намагатися. Питання Запорізької області також. Там йти по степу на північ невигідно. А от дозвільнити Донецьку, умовно для них, звільнити Донецьку, окупувати ще залишки нашої Донецької області, так, це, я думаю, що та задача, яку принаймні до кінця цього року вони собі будуть ставити. А от скажіть, оця залізниця, яку Путін намагається провести по території нашої країни, таким чином з'єднати залізничним сполученням тимчасово окупований український Крим та територію країни-агресорки, це такий альтернативний шлях для Кримського моста? Так, тому що Кримський міст, особливо залізничне полотно, після наших атак використовувати повноцінно неможливо. Тому а в них ще зараз плюс ж проблема, яка виникла, вони використовували ці важкі десантні кораблі для того, щоб замість Кримського мосту робити постачання військової техніки і особового складу
там загалом військові, скажімо, військові постачання на території тимчасово окупованого Криму. Використовували порти Севастополя, Феодосії і Керчі. Порт Феодосії в результаті ураження прямо в ньому одного з великих десантних кораблів неможливо використовувати. Порт Севастополя знаходиться під повним контролем українських морських дронів. Порт Керчі можна було б використовувати, але просто не залишилось великих десантних кораблів. І полотно використовувати для перевезення важких військових грузів, просто навантаження, уявіть собі навантаження на одиницю площі залізнодорожнього полотна, коли ви по ньому навіть не там умовно вагон з зерном везете, а коли ви на ньому везете там, наприклад, танк Т-90 вагою майже 50 тонн на оцій платформі стандартній. Тобто і плюс такі грузи вони не можуть. Тому їм потрібен альтернативний шлях сполучення, перш за все для забезпечення угруповання військового в Криму, тому що, знаєте, ми зараз, наприклад, дадуть нам засоби, ми, наприклад, знищимо ще якийсь там комплекс С-400, там цілий дивізіон, як ми це вже робили. А як вам поставити туди новий дивізіон? Важкого десантного кораблю в Чорному морі у вас немає, залізною дорогою, знаєте, можна і міст завалити. І потрібно, це для них ключовий момент, плюс продаж на продаж населенню тимчасово окупованих територій, що бачите, ми прийшла Росія, ми ж не загарбники, ми тут розбудовуємо вам інфраструктуру, ми вас максимально приєднуємо до своєї держави, ми хочемо, щоб ви прийшли до нас. Тут такий політичний підтекст також є, і сугубо логічно військовий, тому що потрібно налагодити постачання Криму. Хоча, знову ж таки, якщо б нам надали достатньо кількості, наприклад, тих же ракет Атакамс, то цей проект можна було б згорнути дуже швидко. Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був з нами в ефірі. Пане Андрію, щиро дякую за аналіз та експертні думки. Дякую вам, на все добре.